Взрыв конденсатора. После подключения электродвигателя. Що ми маємо? Що ми маємо? Ой, по-моєму, багато дима. Документ. Нельзя вірити, що пишуть ото там збоку. 250 вольт там пишуть. Там те пишуть, це пишуть. Ой, блядь. Що ж воно в мене? Та все вроді на місці. А що з нього сталося? Ага. А остальне де залетіло? Ой-ой-ой. І проводочок остався ще ось один. А де ж остальне, а? Щас найду! Фу. Чи дим випустить з хати гаком.